Ключове завдання, про яке говориться в нашому плані, зокрема холодної деокупації, це про те, що Крим має повністю бути синхронізований в усіх процесах. Тобто, коли ми говоримо про мирні місії, про розмінування, знову ж таки, мілітаризація Кримського півострову просто шалена. Та ося дискусія про те, про ймовірність постачання української води до Криму, ну це ж насправді дискусія про те, а як буде постачатися українська вода для військових баз в Криму, яких все більше і більше. Тому одним з ключових компонентів власне нашого плану холодної деокупації це є синхронізація всіх рухів по Криму, по Донецьку, по Луганську. По Криму окреме питання стоїть власне про кримсько-татарську автономію. І тут дуже важливо провести широку дискусію, так? Тому що російські пропагандисти дуже часто намагаються показати, що це, ну, умовно кажучи, стимулювання якихось відцентрових тенденцій, що розширення прав корінного народу кримських татар призведе до того, що буде якесь протистояння між українцями і кримськими татарами навіть після деокупації. Це не так, тому що Україна як суверенна держава має чітко гарантувати весь перелік прав, а компактне проживання і історичне проживання в Криму кримських татар – це те, що взагалі є родзинкою України. Це те, що в принципі робить нас справді європейською державою в розумінні того, що різні етноси, різні нації можуть мирно співіснувати. І те, як активно займали позицію на початкових етапах окупації, власне, кримські татари, те, що зараз дуже часто кримський татарин – це синонім для російських окупаційних військ і адміністрації опонента, дисидента, ворога, це чітко показує, що нам просто тут потрібно на власне материковій Україні зараз запропонувати цілісну програму. І тут не йдеться про якісь бачення окремої фракції «Голос». Тут важливо, щоб це була програма, яка напрацьована навіть не так, напрацьована скорше кримськими татарами, запропонована як те, як ми бачимо організацію свого побуту, свого існування, своєї культурного розвитку, та яку ми бачимо роль держави України, яку ми бачимо роль місцевої влади в Криму після деокупації. Так? Що зараз необхідно для того, щоб максимально дати можливість для розвитку кримсько-татарської культури, кримсько-татарської ідентичності. А відповідно вже народні депутати, вже органи влади мають реагувати на цю пропозицію. Тут дуже, звісно... Крымские татары говорят, что один из путей деоккупации Крыма – это внесение изменений в Конституцию Украины о крымско-татарской национально-территориальной автономии. Цікава ідея, яка потребує хорошої суспільної дискусії. Будь-які зміни до Конституції потребують суспільного обговорення. І в даному випадку, я думаю, що було б дуже добре, якби Меджліс кримсько-татарського народу просто ініціював скликання такого національного круглого столу, де би це питання було поставлено, як ми бачимо це, які саме позиції в Конституції. Знову ж таки, Конституція – це основний закон, там може бути прописано тільки про те, що там кримсько-татарська автономія є. А як вона буде організовуватись? Це вже закони, це підзаконні акти. І краще їх розробити зараз, щоб чітко показати, особливо тим, хто вимушено залишився в Криму, чи хто свідомо залишився в Криму, але відчуває спорідненість, власне, з Україною, що ви бачите, ми готові працювати над помилками. Те, що ми не зробили з моменту проголошення незалежності України і до моменту деокупації, ми робимо зараз.